Але не тільки тим було славне наше барокове середовище. І не лише нашими текстами, не лише українським словом, поетичним мисленням було славне наше місто Львів. Не знаю, чи багато з львів'ян сучасних пам'ятають чи знають ім'я Войцеха Бобовського. Цікавого чоловіка, цікавого львів'янина, який у 17-річному віці, в 1628 році, потрапив у турецький полон і, прийнявши іслам, став фактично теоретиком сучасної турецької музики. Власне, Алі Уфкі Бей – це і є отой львів'янин, який упродовж багатьох сотень років був одним із найважливіших джерел інформації для Західної Європи про турецьку і загалом близькосхідну культуру, мистецтво. Саме цей Алі Уфкі Бей Бобовський був автором цілої низки мініатюр, зображень. Саме він упродовж тривалого часу, здійснюючи переклади біблійних книг, робив обробки і фрагменти пізнеспівів, власне, турецьких. Народна турецька культура, ну, так ми б сьогодні назвали, так, таким дуже сучасним поняттям, так знайшла відображення в його, власне, творчості. Дослідником, одним з дослідників його творчості є Жан-Крістоф Фріш, відомий французький вчений, музиколог, автор величезного проєкту «Le Baroque Nomad», «Мандруюче барокко», який, власне, у своїй книзі, яка так і називається «Мандруюче барокко», присвятив окремий розділ дослідженню таких сюжетів. Сюжетів надзвичайно цікавих, які показували, наскільки широкими були оці контексти барокової культури, барокової музики і барокових різнонаціональних впливів на цей музичний простір. Якщо трошки формальніше глянути на історію формування рукописних нотних колекцій нашої бібліотеки, уже тепер власне нотних, то вони також сягають витоками часів барокко. Адже у єзуїтській школі і в братській школі велися студії церковного співу. А окрім того, уже в другій половині 17-го, на початку 18-го століття дуже популярними стали студії інструментальної музики. На тих інструментах, які були популярні по той час і про які ми ще трошки пізніше поговоримо. Наприкінці 18-го століття ці колекції поповнилися результатами секуляризаційних реформ австрійського уряду. Бібліотеки монастирів, соборів передавалися на зберігання до державних репозитаріїв, а у Львові таким головним репозитарієм була бібліотека університету. Понад 140 монастирів потрапили сюди документи, нотні партитури, різні духовні пам'ятки. У 19 столітті ці надходження були пов'язані передусім із приватними інтересами. Багато вчених, професорів, які у приватних бібліотеках зберігали якісь нотні фрагменти, могли передавати їх до бібліотеки. Уже від початку 20 століття комплектування велося цілеве з огляду на функціонування кафедри музикології. Згодом такі дари, таке комплектування було призупинене, а у 2008 році з нагоди відзначення 400-річчя нашої бібліотеки ми поповнилися також ще одною цікавою колекцією. Сьогодні ми говоримо про унікальну колекцію латинських нотних рукописів 14-18 століть, які фрагментарно відображають історію церковних катедральних бібліотек міста Львова. Це українські нотолінійні ірмологіони 17-го, початку 18-го століття, невелика колекція, яка також зберігається в нас, і архів музиканта, регента Трохима Бохотниці. Це, власне, та найновіша колекція 2008 року. Якщо мова йде про колекцію латинських нотних рукописів, то левову частку її складають рукописи з Львівської латинської катедри. Це були пам'ятки, які тривалий час зберігалися на теологічному факультеті, а у міжвоєнний період, коли бібліотека університетська була учасником міждержавних, міжнаціональних проєктів з опису рукописів, стародруків, інкунабу, ці документи були вилучені і переміщені до, власне, самої бібліотеки. Завдяки тому вони збереглися від знищень і втрат упродовж багатьох десятків
років. Ці колекції відображають не лише духовний простір, але відображають і цікаві аспекти, власне, інструментальної музики. Не тільки співали у Львові, як і у всій Європі, але і любили слухати інструменти і виконувати на них твори. Лютня – це, мабуть, найбільш популярний і найбільш поширений інструмент давньої доби в Європі. Лютнею заслуховувалися королі і римські папи, лютнею заслуховувалися міщани, лютнею заслуховувалися вищі елітні кола. Від давнього часу через візантійську культуру, через італійські впливи лютня стала популярним в Європі інструментом. Зверніть увагу, чи уявляємо ми собі пам'ятки і класику європейського світового живопису без зображень лютністів, чи то ангелів, чи то дівчат, чи то селян, чи то шляхтичів. Россо, Фіорентіно, Леонардо да Вінчі. Ціла низка пам'яток, де, власне, фігурує лютня. Шестиструнний інструмент. Звертаю також вашу увагу на те, що для лютні існував спеціальний запис нот. І в окремих пам'ятках живопису ми бачимо зображення табулатур, подовгастих книг із записом того, що виконували музиканти. Відомо, що лютнею захоплювалися і у Львові. Давній час мав таку перевагу у музичній культурі, що музика елітна і музика популярна були синонімами, на відміну від доби сьогодення. Тому не дивно, що популярність певних текстів, певних авторів була визначальною для епохи. Thank you.
лютнева табулатура. Таких табулятур 16-го століття у світі збереглося три. Це паризька, віленська і львівська. Кожен з цих текстів, кожна з цих пам'яток є унікальна по-своєму. З-поміж понад 60 творів, які записані у львівській табулатурі, близько 20 є абсолютно автентичні і неповторювані в жодних інших пам'ятках. Це унікальний текст із точки зору палеографії, із точки зору книгознавства. Ми маємо імена кількох переписувачів. Тут ви бачите зараз на екрані ці аркуші, де згадується Ганс Кернштоп, де згадується Андреас Шварц, які десь у середині 16 століття, ймовірно, дописували, доредаговували цю табулятуру. Система запису нот теж є надзвичайно цікава, адже на той час для запису нот для струнних інструментів існувала своя традиція. Кількість рядків 6 відповідала кількості струн цієї давньої лютневої табулятури. За італійським зразком записувалися ноти за допомогою цифр, за французьким – за допомогою літер. У львівській табулатурі превалює французька система запису, хоча кілька творів записані також і італійською системою. Автор дуже гарно оздоблював свій текст, вигадуючи для різних знаків альтерації свої підходи, вигадуючи свої палеографічні особливості. Подивіться, як гарно розписані знаки репризи з дубовими листочками, гілочками. Так, з кожного, біля кожного тексту, на початку кожного твору зображена така собі ручка. Для гуманістичної культури, для письма писарів 15-16 століття була характерною така позначка, як зображення руки з вказівним пальцем, з вказанням на важливість певного місця. Натомість для нотних рукописів була характерна інша традиція. Ми маємо тут, власне, систему позначення ладів за допомогою п'ятірні, характерний музикологічний такий епізод, частина теорії музики, де в 15-16 сторіччі, власне, саме за таким методом відбувався запис цих нот, запис цих текстів. До табулятури додані також тексти слів, ймовірно, слова тих мадригалів, тих пісень, які виконувалися на лютні. Вони написані нібито старопольською мовою, але цілком ймовірно, що переклад цих текстів робив якийсь іноземець. Оскільки
багато звуків чи багато буквосполучень, власне, передані не зовсім так, як би написав писар, який володів старопольським письмом і який би добре володів такою мовою. Це віршовані і прозовані фрагменти, тобто очевидно, що там, де віршовані, хтось більш сумлінно постарався, якийсь поет, який дуже добре їх переклав, прозові тексти тільки передавали відповідний зміст. Табулятура була предметом дослідження багатьох відомих вчених, і на сьогодні у її складі можна ідентифікувати цілу низку видатних лютністів, видатних музикантів давнього часу, відомих у Європі. Зокрема, це Джон Доуленд, видатний британський лютніст, це Франческо Канова да Мілано, видатний власне, італійський композитор, це Орландо Ді Лассо. Так, фламандський композитор, музикою якої захоплювалися у всій Європі, вважався він чоловіком дуже хітовим і без жодних засобів інтернету, без MP3, без інших сучасних методів поширення популяризації музики, це був один з найбільш слуханих і улюблених, виконуваних авторів у всій Європі. Знову ж таки, маленький штришок до питання про те, наскільки європейською була Україна і наскільки на українських землях, власне, була прийнятна саме така музика і саме така традиція. На Орландо Ді Лассо я часто зупиняюся, вказуючи на дату його смерті. Це 1594 рік, і це, до речі, одна з останніх дат, яка може бути ідентифікована в нашій лютневій табулятурі. Тобто це свідчить про те, що твори видатних композиторів виконувалися в нас за їх життя. І хоч табулатура дописувалася, коригувалася у Кракові, свою львівську назву вона повернула собі у 1936 році, коли цей унікальний документ був викуплений на аукціоні в Мюнхені і став набутком фонду наукової бібліотеки нашого університету. Над вивченням табулятури працювали багато відомих вчених, я згадував про це. Зокрема, і наш відомий композитор, музикознавець Мирослав Скорик, Перу, творчому підходу якого належить, власне, оця фантазія, три фантазії, зроблені як реконструкція львівської лютневої табулатури. Мушу зазначити, що у 2011 році шанувальники музики і давнього мистецтва це знають, один з фестивалів давньої музики був присвячений саме лютневій табулятурі. І ми мали чудову нагоду приймати в наших стінах видатних музикантів з усього світу, а видатні музиканти зі всього світу мали чудову нагоду виконувати музику з нашої лютневої табулятури. Власне, зокрема, учасником цього проєкту був і відомий лютніст Олег Тимофеєв, американський музикант українського походження, який, власне, і має диск, на якому записані тексти, твори лютневої табулатури. Сьогодні ми маємо також таку попередню домовленість, про що я ще буду говорити пізніше, і з іншими європейськими музикантами про те, щоб здійснити студійні записи нашої лютневої табулатури і оприлюднити, поширити її, власне, як таку пам'ятку давнього мистецтва. Субтитры сделал DimaTorzok.
як ви зрозуміли, латинська духовна музика, латинський спів, латинська стилістика також є невід'ємним елементом тої давньої барокової культури. Латинська мова, як цей незмінний зв'язок з античністю, як цей незмінний зв'язок з тим трівіум, квадрівіум, з античною традицією розуміння поетики слова, залишався популярним упродовж багатьох сотень років. Серед пам'яток, які збереглися у фондах нашої бібліотеки, є ціла низка надзвичайно цікавих документів. Наприклад, цей градуал кінця 14 століття. Цікавим він є з різних точок зору, передусім ми бачимо чудові палеографічні ознаки, ця нотація, яка є перехідною між давніми візантійськими невмами і тою нотацією, яка з'явилася вже в 17-18 сторіччі, яка нам більш є відома. Ми бачимо цікаві елементи оздоби, наприклад, цього ініціалу літери П, так? Яка нав'язує до ірландського мініатюрного живопису десь початку середньовіччя, нав'язує до тих каролінських часів, до тої епохи, пам'ятка, стилістика, яка стала зрозумілою і цікавою для нашого міста Львова, тому що ми говоримо, власне, про львівські рукописи. Давні рукописи справді є надзвичайно цікавими. І на даний момент є джерелом і підставою для різних кодекологічних, джерелознавчих досліджень. Це і система оправи. Ви бачите одну з найбільших оправ антифонарія, які є у нашій бібліотеці. Це і з точки зору палеографії і нотної практики. Наприклад, у багатьох давніх текстах можна зустріти пізніші поправки, коментарі, переписи мелодичних груп. Тобто, очевидно, що при використанні виникали якісь інші моменти, пропозиції. Зверніть увагу, скільки записів зроблено на полях, на маргінесах, власне, таких пергаментних сторінок, і скільки епох відображено у цій нотації – 14, 15, 16 сторіччя. Рукописи є так само дуже цікаві з точки зору техніки їх виготовлення. Ви бачите зараз одну зі сторінок, яка має на собі ознаки пошкодження. Вичинка пергаменту, очевидно, призводила до того, що якісь природні пошкодження, які були на шкірі до того, як вона стала предметом вичинки, так пізніше ставали дуже помітними. Пергамент був дуже дорогим матеріалом, його треба було шанувати, тому досить часто книги писалися на таких пошкоджених сторінках, але вони прошивалися. Тут з 14 століття засіб прошивання, тобто жилка вже не збереглася, але видно, власне, як сумлінно писар, переписувач ставився до своєї книги, до того, щоб вона була в ужитку. Ну і, як бачите, до сьогоднішнього дня вона таки дожила. Звертаю вашу увагу ще на одну цікавинку. Церковна книга, літургійна книга завжди проживала кілька життів. Тому що одне життя – це тоді, коли вона використовувалася відповідно за призначенням, але коли книга була вже знищена від часу чи від якихось природних катаклізмів, це пожежі, це якісь інші трагедії, то досить часто таку книгу, фрагменти тої книги можна побачити в іншому використанні. Як правило, давні книги, особливо літургійні книги, не знищувалися, але шкіру чи папір з них можна було використати для оправи інших книжок. І дуже багато музичних фрагментів, дуже часто от книжки співають нашим реставраторам під час роботи з оправами. Ви бачите зараз кілька зразків оправ, які були вилучені, відреставровані, відновлені, власне, в таких новіших книжках. У 17-18 сторіччі книги оправлялися фрагментами пергаментних нотних партитур певних ранішого часу. От, наприклад, такий собі трактат з алхімії, який, як бачите, оправлений, прошитий чудово в власне фрагмент нотного рукопису кінця 14 століття. При вичинці, обробці власне такого фрагменту палітурки, ви бачите, які часом можна знайти шедеври. Звертаю вашу увагу на унікальний маскарон в зображенні власне цього ініціалу, який був відновлений при розкритті такої палітури. У нашій експозиції сьогодні ви також можете бачити окремі фрагменти таких відреставрованих, віднайдених, недоспіваних, власне, текстів, партитур давнього часу. Одним із унікальних шедеврів 16 століття і унікальних пам'яток,
які зберігаються в нашій бібліотеці, є псалтир 16-го сторіччя з Львівського кафедрального собору. Латинський псалтир є чудово оздоблений унікальними мініатюрами, які зображають різні сюжети псалмопівця, як, наприклад, тут диявольську спокусу, коли диявол спокушає жінку, даруючи їй чоботи, так, даруючи їй одяг, таким чином намагається звабити її і відмовити від правдивої дороги слідування шляхами Божими. І, звичайно, це чудово оздоблені ініціали, чудово оздоблені поля, де ми бачимо і орнаментальні зображення, і тератологічні фрагменти, і зображення птахів, які переплітаються в рослинні орнаменти. Хто з нас, я думаю, більшість читали твори Умберто Еко, зокрема його «Ім'я рози», пам'ятаємо, які пристрасті описував цей філософ середньовіччя, історик середньовічної філософії у своїх текстах пошуку трактату про сміх Арістотеля. Власне, саме такі мініатюри, саме такі оздоби і ставали предметом і фантазії, і різних містичних переживань середньовічної людини. Серед зображень і мініатюр є як суто духовні сюжети, так і більш світські. Як, наприклад, зверніть увагу, знову ж таки, улюблена лютня. Лютніст, який оздоблює текст псалмопівця Давида.